Доброго ранку, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції. А також посилання на наш YouTube-канал та сторінку в мережі Facebook. Станом на 21 лютого заборгованість заробітної плати отримав 813 колишніх працівників суднобудівного заводу «Океан» на загальну суму 75 мільйонів 340 тисяч гривень. Про це кореспондентам в Суспільного повідомила ліквідаторка публічного акціонерного товариства «Миколаївський суднобудівний завод «Океан» Ірина Сербін. Процес виплат розпочався після продажу підприємства у грудні минулого року. Загальна сума заборгованості із зарплати – 90 мільйонів 772 тисячі гривень. Більше про це знає Федір Бондар. Валентина Пасенчук працювала на «Океані» 18 років. Була звільнена, як і всі її колеги, після прийняття рішення про ліквідацію підприємства 4 лютого 2014 року. Їй не доплатили зарплату за 9 місяців 2013-го. Колишні працівники створили ініціативну групу, зверталися до державних органів, депутатів. Розповідає, що з хвилюванням стежили за перебігом аукціону з продажу заводу 3 грудня 2018 року. А 19 декабря? Ми вже узнали, а 19 грудня ми вже дізналися, що, значить, можна приходити до Ощадбанку на Потьомкінський і оформлювати картки на отримання своєї заборгованості. Це було взагалі свято до Дня Святого Миколая. На пропозицію взяти участь у процесі виплати заборгованості відгукнувся Ощадбанк. В обслуговуванні колишніх працівників заводу «Океан» задіяні семеро з 14 співробітників цього відділення банку на Потьомкінській 118 у Миколаєві. Це приємна така для нас нова місія, і досвіду до цього не було, тому по цю операцію були застосовані нові інструменти виплати. Ми використовували карти високого рівня класу для того, щоб не було там ніяких обмежень у співробітників заводу «Океан». Спочатку це були черги, бо ми відпрацьовували механізм за тиждень. Ці процеси були вже налагоджені. Валентина Форсюк пропрацювала на «Океані» 23 роки. Після звільнення переїхала до Одеси. Її колеги майже всі вже отримали заборгованість, а вона дізналась про таку можливість нещодавно. Ну, чесно кажучи, я не сподівалася, що виплатять борги. Я дізналася чисто випадково. Подружка отримала і зателефонувала мені. Йди, отримуй борги. Звісно, це дуже приємно і несподівано. Я рада, дякую. Я сама не знала, написала Сербін у месенджер. Вона мені відповіла. Дуже їй дякую, що не проігнорувала. Мені законом не передбачено того сроку, за який я повинна це зробити, але я вважаю своїм соціальним обов'язком, люди чекали дуже довго і тому максимально виплатити ті кошти, які потрібні. Зараз ми чекаємо, також шукаємо і я звертаюся, якщо можливо, щоб ті люди, які ще не отримали, прийшли, записалися і оформили свої виплати. Арбітражному керуючому, а згодом ліквідаторці підприємства Ірині Сербін, дякують всі океанівці, з якими поспілкувалися кореспонденти Суспільного. Сама Ірина розповідає, що процес виплати складний. У кожного з колишніх працівників своя життєва історія, свої проблеми. Згадує тих, кому гроші були вкрай необхідні. 29 грудня, коли останній там передноворічний робочий день, коли ще там тебе чекає черга людей, і ти вже такий знесилений встати і продовжувати свою роботу далі. Мені там о 6 зранку приходить смс-повідомлення про те, що люди, які отримали одні з перших, записали дитину на лікування в Києві, і там це лікування дуже потрібно, і в них тепер є ця можливість. Заводу колишні океанівці бажають знов запрацювати на повну потужність. Чесно кажучи, хотілося б, щоб він працював. Це завод рідний. Іноді по телевізору, коли бачу його, навіть сльоза пробиває. Хочеться повернутися, але, мабуть, не вдасться. На моє місце взяли вже когось, хтось працює. Дуже хочеться, щоб люди повернулися з заморських країв. Дуже багато молоді, яка навчилась чомусь на нашому заводі, але вони мало попрацювали, їм прийшлось уйти. З нашого заводу. І ми надіємо, що завод буде працювати, що знову буде диміти наша труба.
Сьогодні на океані близько 500 працівників. Як повідомив директор з виробництва Олександр Афанасенко, підприємство готує металоконструкції для будівництва мостів у Полтаві на об'їзній дорозі, в Івано-Франківську через річку Бистриця-Солотвинська, у Києві для Шулявського шляхопроводу та пішохідно-велосипедного переходу між парками Хрещатик і Володимирська гірка. Також у виробництві конструкції для модернізації доменної печі комбінату «Азовсталь». Завод займається судноремонтом і зберігає функції з перевалки вантажів. Федір Бондар, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому ранковий блок телевізійних новин Миколаївщини завершено. Зустрінемось по обіді о 13:30. Обов'язково дочекайтесь. Гарного вам дня!